Привіт, друзі! Я вас вітаю, також вас вітає справжня Олімпіада із золота. Як ви зрозуміли, це Вайгела Олімпіада. Ось така ось красунечка, яка цвіте в мене восени зараз, 5 чи 6, вже не знаю, яке, вересня. І вона вирішила видати ось такі ось гарні листочки. Купив, щоб розуміли, її П9-кою буквально в одну гілочку. І ось вона на осінь наросла, а нам на фоні із Minor Black. В принципі, всіх інших моїх рослин. Тут поступово я прибрав всі буряни, накрив агроволокном, і тут буде чикабамбалейла. Ось. Олімпіада, вона, в принципі, середнього за розміром росту. Я бачу максимально 1,70 м десь рост цієї вайгели. От. А в мене вона невелика, десь, напевно, сантиметрів 35. Ось, але от така красунечка. Вона особливість в тому, що вона має жовте, таке золотаве листя. І це неймовірно красиво поєднується із малиновими квітами. Це дуже гарно. Як от подивіться так, ще на фоні чорного полотна. Зовсім весело. Морозостійка, ну, без приколів якихось. Бачите, з часом листя воно зеленіє, а от новий приріст, він такий гарний. Він радий, тому що його сонце не пале. До речі, знаєте, що я помітив? Що от похироплідники жовті, жовті листя, більшість рослин варігатних, вони втрачають свою варігатність, коли дуже багато сонця. Тобто все має бути в міру. Ось така ось красуня Олімпіада. Тому всім нам перемог і золото цієї вигели. Па-па!